Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює Юна Мітрашко, переклад на мову жестів, а Ольга Рибак. Сьогодні ми говоримо про те, які ж підсумки урядового звіту сьогодні почули регіональні ЗМІ. Адже сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман відзвітував перед регіональними засобами масової інформації. Про ці підсумки, про те, які актуальні питання з нашого регіону були задіяні, про відповідальність місцевої влади, про це все говоримо сьогодні у темі дня з спікерами нашої студії, з нашими в нашій студії сьогодні Світлана Кабачинська, заслужений журналіст України, доброго дня. Добрий та Степан Кушнір, голова громадської організації «Хмельницький молодіжний клуб розвитку». Вітаю. Я вас вітаю. Вибачаюсь, дуже така тема в нас сьогодні серйозна. І хочу почати з все ж таки прямої мови нашого прем'єр-міністра. Одним з питань, яких було тарифи на теплопостачання, які цікавлять нас всіх. Про що сказав прем'єр-міністр зараз у сюжеті, і потім це обговоримо тут у студії. Я знаю про те, що на місцевому рівні, я ж сам був міським головою, да, але не вдавався ніколи до маніпуляцій, перекладання з здорової голови чи з хворої на голови на здорову. Питання сміття, транспортного забезпечення, теплопостачання, водопостачання, від народження до поховання – це питання місцевої влади і міського голови. Крапка. Людей дуже турбують сьогодні тарифи. Я так розумію, що в загальному усвідомленні тарифи лягають на відповідальність центральної влади. Якщо, наприклад, ціну газу встановлює граничну поки що уряд, поки що, тому що закон про ринок газу передбачає, що вже ніхто не буде встановлювати, і уряд теж. Я поки що стримую, скільки можу, то скільки ви споживаєте газу, на якому обладнанні, ефективному чи неефективному, виробляють тепло, залежить не від Гройсмана, а від конкретного міського голови. Яка котельня стоїть? Є теплопункт в вашому будинку чи немає? Чи при плюс 20 на вулиці в березні у вас плюс 50 в квартирі? Це ж не Гройсман відповідає. Це відповідає конкретний міський голова, конкретне теплокомуненерго. Питання про утеплений будинок 9-поверховий чи 5-поверховий, чи не утеплений, це я відповідаю? Чи місцева влада, яка обслуговує ці будинки в більшості? Тому я можу тільки допомогти їм. От зараз ми створили фонд, Державний фонд енергоефективності. 2 мільярди гривень ми направимо на модернізацію. Але якщо ми 2 мільярди, місцева влада 2-3-5 мільярдів, тоді в Україні будуть будинки всі утеплені і менше буде споживати тепла. Ми можемо говорити, що тепло коштує, умовно кажучи, сьогодні там 1000 гривень, умовно. Але якщо місцева влада проведе роботу, утеплення, енергозбереження, зроблять нові труби, гроші, на які у них є, щоб не в землю гріли, а будинок, то ви будете споживати в 2 рази, в 3 рази менше. Але якщо ви будете споживати в 2-3 рази менше, тоді і рахунок у вас буде в 2-3 рази менше. Нагадую, сьогодні експерти в нашій студії, пані Світлана Кабачинська та Степан Кушнір, говоримо про підсумки урядового звіту через призму життя нашої області. І нагадую також, що ми доступні і за телефоном, якщо хочете приєднатись до нашої розмови, а також у соцмережі Facebook. Задавайте питання під трансляцією і отримайте відповідь на ваше питання у прямому ефірі. А я передаю слово нашим експертам. Пані Світлано, пан Степан, позиція, яку зараз озвучив прем'єр, як ви вважаєте, відповідальність, чи правильно вона була? Ну, Володимир Борисович проявив якраз феноменальну здатність скидати з хворої голови на здорову, я б сказала так, у відповіді своїй на це питання. Звичайно, дуже багато що залежить від місцевої влади, але от якраз я не помилилася, коли сказала від міської. Він як недавній вінницький міський голова мислить категоріями суто міст. От він зараз, відповідаючи на це питання, він говорить суто про міста. Начебто так от забуваючи про те, що понад третину населення України мешкає у селах.
І сьогодні практично усі села, от газова складова – це складова нашого якраз ціни на тепло взагалом всього. І от сьогодні якраз села практично всі на субсидії. Сьогодні понад половина сімей України, понад половина населення України на субсидіях. Що таке субсидія? Це не те, як любить говорити наш уряд, в тому числі і його голова. Це ми відшукали гроші, ми віднайшли кошти. Ні, це ми, люди, які платять за тепло свого гаманця, своїми кровними, так само скидаються податками. І з цих податків формуються оті субсидії, які, минаючи, так би мовити, ще чиїсь кишені, з державної кишені, от з державного бюджету, з державної скарбниці, яку ми разом всі склали, перекладаються ну, просто в кишені власників сьогоднішніх обленерго, облгазів і так далі, які фактично це наші олігархи. Тобто з однієї кишені державної перекладаються у широкі олігархічні кишені. Тобто ми з вами, скромні платники податків і скромні платники за тепло своє, от ще платимо кожен з нас 3,5 тисячі гривень. От не знаю, звідки ця цифра статистично, чи це в місяць, чи це взагалі за, скажімо, опалювальний сезон. Ми платимо тільки за газ. Кожен з нас платить ще додатково до наших ну, тисяч, 5-10 і так далі, кожен з нас за сезон і більше оплачує за газ, він ще платить 3,5 тисячі за когось, кожен з українців, хто платить податки і за газ. І коли сьогодні Володимир Борисович говорить, що це проблеми місцевої влади, безперечно, утеплення багатоквартирних будинків, модернізація цих же таки багатьох закладів, теплові, так би мовити, модерні технології, застосування їх, безперечно, це справа і місцевої влади також. Але ціна уже сьогодні непосильна для населення України, скажімо, за те ж тепло і за той же газ, це саме відповідальність уряду. Якщо завтра він говорить, я ледве стримую, але вже тариф, майбутній та майбутній закон про ціноутворення на газ уже не буде взагалі нічим стримуватись. Ну, ви знаєте, шановні керівники держави, в такому випадку нічим тоді не буде стримуватися народне обурення і народне невдоволення. Тому що субсидіями неможливо покрити усі потреби. Це по-перше. По-друге, ми знаємо сьогодні, що субсидії в нас роздаються направо і наліво. Для цього тільки треба досить погано, чи не мати достатніх коштів за 3 місяці всього-навсього, і вже тобі держава каже, от я з своєї широкої, щедрої кишені даю тобі, на, тобі субсидію. Чекайте, в цій людини може бути машина, дача, величезна квартира, яка, припустимо, ну, яка йому не потрібна, якщо це одна людина там мешкає, там величезні метри і так далі. Але держава її щедро субсидує, знову ж таки, за гроші платників податків. Держава не має якихось окремих від нас громадян грошей. Це ми її фінансуємо. А вона потім фінансує не просто потреби в теплі і так далі. Вона навіть минулого року з'явила нам якесь економічне диво. Вона почала ще доплачувати живими грішми, начебто тим людям, які зекономили оці свої субсидії. Ви розумієте, це, ну, як на мене, ну, це ні в які економічні ворота не лізе. Я просто дивуюся, чому мовчать наші аналітики економічні, економісти відомі українські, чому мовчать наші опозиціонери. От сьогодні Володимир Гройсман на зустрічі з послами іноземних держав поставив таке питання. Він сказав, наші популісти-політики говорять про те, що можна зменшити вартість ціну на газ у нас в Україні. От ви тут, хто тут присутній у залі, скажіть, будь ласка, яким чином це зробити? Ніхто не знає. А тут же сидять посли, розумні люди, посли іноземної держави, вибачте, посли іноземної держави не повинні знати, як в Україні зменшити вартість газу. Але це точно знають люди, які цим займаються, і той же Кабінет міністрів прекрасно знає, чому така висока ціна сьогодні на газ. І чи це МВФ нам диктує? Чи це все-таки надиктували самі собі ми, написали, підписали різні угоди і зобов'язалися фактично збільшувати цю ціну? А це, на жаль, саме так. І тому я вважаю, ще раз можу повторити, що Володимир Борисович в цьому звіті веде себе як фокусник, знаєте, як факір, який застромляє там в одну кишеню вужа, а з другої витягує голубів і каже, що це так воно і було. Насправді вужі лишаються в тій кишені. Дякую, пані Світлано. Пан Степан, хотіла б почути вашу думку і який би все ж таки напрямок мала б взяти центральна влада для
поліпшення для енергоефективності? Можливо, ви бачаєте інші виходи з цієї ситуації? Перш за все, я не погоджуюсь з тим, що тільки на місцевому рівні все вирішується і формується якась проблема, тому що сама кон'юнктура енергетичного ринку і цих правил, які зумовили подорожчання там, з 2014 року в рази там, на енергоносії, то вона формувалася не на місцях. Вона формувалася в уряді, в Верховній Раді, тобто, і є на це політичні причини, тобто вони є в Києві. Наслідки цього всього і там пожежу мають гасити дійсно ті, хто тут живе і це використовує, споживає ресурси. Скажу так, що комунікація між там Києвом і там, наприклад, Хмельницьким, вона існує, і навіть той фонд енергоефективності, який про який говорив прем'єр-міністр, так дійсно 2 мільярди гривень виділено цього року і виділено з урахуванням збільшення, тому що в бюджеті заплановано було спершу 800 тисяч всього мільйонів заплановано було, але збільшило до 2 мільярдів. І то, я думаю, що суттєва була суттєве значення в цьому додало участь громадськості, коли і реанімаційний пакет реформ виголосив про необхідність збільшення видатків на саме заходи з енергозбереження для населення, тому що, як сказала вже пані Світлана, про те, що немає бюджетних грошей, є гроші платників податків, і логічним є, коли ці гроші працюють для людей. І сфера енергетики, чому вона важлива, і чому там навіть прем'єр часто говорить, що це пріоритет, і тому що вона торкається нашого громадянина. Ми відчуваємо це найбільше, дуже суттєво. Якщо порівнювати там видатки на комунальні послуги українця там європейця, то ми побачимо дуже велику різницю. І зараз це маленьке збільшення. Я вважаю, що навіть із 800 мільйонів до 2 мільярдів це є маленьке збільшення, тому що було б адекватно робити це на рівні 1% від бюджету України, тобто, і це дало б змогу швидше. Проблему вирішити, тому що житловий фонд України, він є, по-перше, найбільший в Європі, і він є найгірший в Європі. Тобто ми дуже багато втрачаємо реально на енергії і грошей на стінах, які не утеплені, які треба модернізувати. Проте зараз є змога навіть на рівні міста Хмельницького компенсувати 75% загальної вартості на комплексну термомодернізацію будинку. Робить місцева влада? Де є гроші із Хмельницького бюджету? Але і більшість іде із фонду енергоефективності, який створили. Тобто це є дієвий інструмент, і можна звернутися в міську раду, вам дадуть рекомендацію, треба використовувати. Крім того, я би зазначив те, що багато чого робить саме бізнес. Тобто і в тому не є заслугою влади, я говорю про можливості розвитку зеленої енергетики, так, сонячної, біо, різної. У нас є великий потенціал того, що ми не використовуємо, скажімо, навіть в аграрному секторі. Хмельниччина, аграрний регіон, тобто бюджет це відчуває, що наповнюється з податками саме з цієї сфери, проте навіть елементарні надлишки соломи, деревини або там гною, тобто це все може бути трансформовано в енергію, і це можна все продавати за зеленим тарифом і отримати додаткові прибутки. В принципі, там сфера енергетики, я думаю, що вона зараз на етапі формування, але до репліки щодо дій уряду, я б хотів би, щоб все-таки вони збавили популістичні гасла, які направлені, скажімо, на те, що до 2020 року Україна матиме 11% всієї виробленої енергії із чистих джерел. Зараз цей відсоток сягає 1,5. Тобто це апріорі неможливо. Тобто ми декларуємо якісь речі, щоб, можливо, задовільнити наших партнерів міжнародних. Проте не варто говорити ті тези, які, в принципі, не можна реалізувати. І хотілося б бачити, якщо навіть ми беремо такі амбітні цілі, яка участь уряду в цьому плані. Тому що я спілкуюся часто і тісно з тими людьми, які запускають об'єкти по сонячній енергетиці. Корупційна складова присутня, відтерміновують, не сприяють. Тобто і одна річ, коли ми говоримо, обіцяємо, а інша по факту є конкретний об'єкт, чому кожен його день простою це зменшує видатки у вигляді податків в бюджет і все інше. Тобто є над чим працювати. Хочеться сказати ще про одне. Уряд за будь-яких обставин повинен визначати стратегічні напрямки. От просто стратегічні напрямки. Він повинен чітко показувати і в той же час демонструвати, так би мовити, тактичні ходи для виконання тих чи інших стратегічних рішень. От він повинен чітко розробити політику, скажімо, того ж енергозбереження.
От він повинен чітко показати мотивацію тим же міським і головам громад і так далі. Він повинен чітко показати стандарти, повинен показати, до чого прагнути. Тобто, коли цього всього немає, то ви розумієте, тільки місцева ініціатива, я нітрохи не скидаю відповідальність з людей, які відповідають на місцях за свої громади, от, але тільки місцева ініціатива не вирішить ці питання. Просто не вирішить, тому що у нас дуже багато, от, що все-таки спрямовано на державу і так стандартизовано, так би мовити, у державі. Так що це повинно робитися, починаючи з Києва, саме з нашого Кабінету міністрів, він повинен визначати ці речі, і тоді вже в рамках, визначених рамках, повинні працювати усі інші. Безперечно, ініціатива місцева повинна бути, але ще раз кажу, що не можна скидати от свою відповідальність тільки на місцевий рівень. А взагалі, як ви оціните діяльність місцевої влади Хмельниччини загалом? В неї є курс на енергоефективність чи ні? Ви знаєте, я не дуже хотіла відповідати на це питання. Чому? Тому що я вважаю, що ці останні роки, скажімо так, каденція нинішнього президента Петра Порошенка, ну, найскладніша за весь час існування, чи одна з найскладніших, може, ще перший такий час був дуже важкий, коли розпався СРСР. От чому дуже важко сьогодні? Тому що війна. Війна на сході України. І тому, звичайно, дуже багато зусиль. Знаєте, що таке війна? Це як в людини якась постійна кривава рана. Вона мусить звертати на неї увагу, тому що увагу найбільшу, тому що там болить. От, і весь організм від цього страждає, і на весь організм вже відповідно менше уваги. Сьогодні дуже важко працювати, безперечно, і Кабінету міністрів, і президенту Порошенку, і місцевій владі також. Але в цей же час я особисто вважаю, що країна в таких умовах повинна бути як єдиний кулак. Вона повинна бути централізована, вона повинна бути десь, ну, я взагалі вважала, що 2014 року, коли буде обраний президент, уже легітимний президент, обрали Петра Порошенка, тим більше в першому турі, я вважала, що буде введений воєнний стан. Або хоча б надзвичайний стан в Україні. При всіх недоліках от такої системи. Чому? Тому що це час для абсолютної мобілізації усіх сил держави. Я особисто не сприймаю от сучасних тенденцій, які проявляються сьогодні в усій державі. Я не сприймаю децентралізації саме в цей час. Я не сприймаю дуже багатьох інших речей, про які говориться, так, ну ми ж хотіли в Європу, значить ми це робимо. Європа не воює практично. Європа сита, забезпечена і хоче такого життя і далі, і це природно, це її заслуга. А наша країна воює, в ній сьогодні інші повинні бути пріоритети, і в ній сьогодні повинен бути інший розвиток. Тому сьогодні говорити тільки, що він робить в енергозбереженні, чи не робить, він, на жаль, не робить того всього, що міг би робити. Але насамперед, як на мене, то це пояснюється, ну насамперед, я ще раз кажу, сьогоднішнім абсолютним якимось роздраєм і хаосом у державі, це перше, корупційними моментами, це друге, але насамперед монополізацією економіки, тобто олігархізацією країни. І от саме в цьому величезна проблема. І коли ми говоримо про проекти енергозбереження, вибачте, поки в нас буде зберігатися така ситуація, поки в нашою економікою будуть керувати олігархи, а відповідно дуже часто і політикою вони керуватимуть, до того часу говорити про серйозні, такі, знаєте, от солідні і головне, що такі вирішальні якісь доленосні програми енергозбереження, ну, по-моєму, це просто дарма струшувати повітря. Дякую, пані Світлано. Розкажу з досвіду того аналізу, який провожу поверхневого, тому що працюю в сфері енергоефективності, і Хмельниччина, вона славиться і хорошим, і поганим. Починаючи з поганого, скажу, що ситуація в Шепетівці, вона не є найкращою з точки зору того, що місто завжди, ну, от скажімо так, на якійсь грані того, що може залишитися без теплопостачання. Знаємо ситуацію з тим, що є теплопостачальна кампанія з боргом більш ніж 100 мільйонів гривень, і це можна порівнювати з бюджетом самої Шепетівки, тому що там бюджет 140 мільйонів гривень. Навіть якщо вона бере на свій баланс підприємство і на свою відповідальність, то звідки брати гроші і як цей довго борг віддавати, поки що нікому не відомо. І цікава також позиція міського голови і чому він не прогнозував такі тенденції ще раніше, тому що борг він ріс поступово і можна було його вислідковувати. Але ми розуміємо, що, можливо, тут і репліка пані Світлани про те, що є люди, які заробляють гроші в країні, да? І їм війна не війна, тобто от, є в них бізнес і все, то, може, корінь і в цьому
Тобто, да, є позитивні приклади, як працює, скажімо, на лінії Кам'янця-Подільського, коли повністю місто 100-тисячник, це єдиний прецедент поки що в Україні, який відмовляється від споживання газу і переходить на твердопаливні котли, тобто і бере гроші всіх, кого можна, зі світовий банк під 0,01%, тобто шукає вигідні можливості для себе. Тобто на місцях зараз є можливість дійсно залучити інвестиції, але треба щось робити. І не вийде так, що ми сидимо, нічого не робимо, і десь там от щось з Києва скажуть, принесуть. Тобто децентралізація, вона стимулює, це ну, єдиний позитивний фактор, що вона стимулює щось робити. Ставлять жорсткі умови, але треба щось робити. Скажімо, в місті Хмельницькому дуже правильно побудована політика. Тобто важливо розуміти, що політика – це якби послідовність дій, які ми плануємо і передбачаємо. В цієї політики в Шепетівці не було, тому в них ця проблема і вилізла боком. А в Хмельницькому є план дій сталого енергетичного розвитку. Тобто є бачення того, як ми розвиваємо галузь до там енергетики і зменшуємо споживання, все у відсотках, в цифрах, в сумах розписано до 25-го року. Чому таких немає програм на рівні громад або інших, також або питання відкрите і актуальне. І я відповім, чому. Тому що люди не готові інвестувати в ці речі. Вони все-таки чекають мани небесної. Коли ми спілкуємося з громадами і кажемо, що ви тут проінвестуєте стільки-то, а отримаєте одразу ж там в 3 рази більше вигоди через економію, через інші речі, і все-таки не готові інвестувати, тому що менталітет, тому що... Да, там треба робити ті речі, які є популістичними і про які ми можемо звітувати гарно. Я додам ложку меду до своєї бочки дьогтю, тому що хочу просто сказати, навести приклад. От, звичайно, коли тебе кидають у воду і кажуть, вчися, людина не вміє плавати, її кидають у воду, кажуть, вчися плавати, випливеш або потонеш. Тому що сьогодні почула таку приємну новину з точки зору енергозбереження, що, наприклад, в Хмельницькому національному університеті, який вже... років 2-3 переживає оцю тенденцію не навчатися взимку, так, тому що треба берегти тепло. От вони зараз свої учбові навчальні корпуси обладнали сонячними батареями і практично вже з наступного року вважають, що в них буде повністю забезпечено теплом повний навчальний рік. Так що, знову ж таки, якщо потрібно, вони працюють. Якщо люди так, якщо вони поставлені то... в умови, що вони реально не можуть сплатити за тепло, значить вони починають шукати справді вихід і починають шукати цей вихід там, де це можливо, а сьогоднішні технології світові допомагають це робити, тому що сьогодні в світі от фактично будь-яка нова новобудова – це новобудова, в якій зберігається 95% тепла. Вдумайтесь в цю цифру, ну, практично 100% збереження тепла. Через те буквально, коли ми сьогодні бачимо нові будинки, там кажеш, там якісь проблеми, або нові, скажімо, там офісні теж приміщення, в які кажуть проблеми, нічого подібного. Будь ласка, озброюйтеся вже сьогодні з світовими технологіями і працюйте. Дякую, пані Світлано. Ще одне питання, яке мали б поговорити у цій студії, це неодноразово ми його порушували, це відшкодовування пільгового перевезення, пільгових категорій. Про це також сказав прем'єр-міністр у своєму звіті. Давайте послухаємо пряму мову, а потім повернемося в студію. Що стосується перевезень? Ну, дивіться, в 16-му чи в 15-му році було прийнято рішення про те, що пільги за перевезення пасажирів пільгової категорії може здійснюватися з місцевого бюджету. У мене питання, кому належить комунальний транспорт міста? Державі? Ні. Місту. Хто управляє? Місцева влада. Треба, щоб місцева влада ввела електронний квиток, порахувала кожного пасажира і може з своїх мільярдів заплатити за кожну категорію, яку вважає за необхідну. І це буде нормально, це місцева історія. Я вважаю, що це місцева історія. Звісно, місцевий бюджет не хоче за це платити, говорять, це ж не ми, це центральний уряд. Я, знаєте, от весь час співчуваю місцевій владі в тому розумінні, що вона завжди як буфер між народом і, так би мовити, центральною владою. Їй найбільше дістається. Це, до речі, дуже важка робота, це така, знаєте, дійсно гаряча пательня. От саме місцева, міська, на рівні, там, де ти безпосередньо працюєш з людьми. От Володимир Борисович стверджує, що 2015 чи 2016 року було прийнято, фактично була перекинута відповідальність на місцеву владу, хай вона вирішує, які пільгові категорії можуть отримувати чи не отримувати пільги на транспорті. Але 2014 року
на рівні тодішнього прем'єр-міністра Яценюка було заявлено, і, по-моєму, була прийнята і постанова урядова, тому що, здається, не було законодавчо там оформлено, але постанова була про те, що, здається, з червня 2014 року припиняється ця пільга. І люди поставилися з абсолютним розумінням. Чому? Тому що всіх людей тоді оподаткували 1,5% на фронт, для фронту, для перемоги. Всі депозити на тоді оподаткували практично п'ятою частиною, ми збираємо ці податки, і люди з абсолютним розумінням поставилися до того, що так, от вже, здається, з 1 червня чи з 1 липня ми будемо платити за свій проїзд у транспорті, тим більше, що знову ж таки платять тільки містяни, ті, що їдуть. Сільські ж мешканці позбавлені цієї пільги фактично, що ставлять її вже в нерівне становище, ну, пенсіонерів і інші пільгові категорії. І це було проголошено. І абсолютно не було зроблено. Хоча я ще раз кажу, абсолютно громадська думка, громада була до цього готова. Такі речі не потрібно от перетворювати в популістські гасла. Такі речі, от знаєте, от коли сказав А, ти вже говори, будь ласка, Б. Ви проголосили це, люди це розуміють. Люди, ще раз повторюю, платять, скидаються навіть свої кровні, платять для того, щоб ми вистояли у цій війні, у цій боротьбі. Будь ласка, робіть ці речі, не робіть, не перетворюйте Україну в суцільний соцзабез. Так не можна. Ще раз повторюю, люди це розуміють. І не треба це перекидати на місцеву владу. Угу. Але я все ж таки хочу, щоб ми послухали ще й коментар Славутського міського голови Василя Сидора, для якого ця тема також є актуальна у місті Славута. Прошу коментар. Сьогодні уряд і Верховна Рада готова не тільки перевезення передати на місцевий бюджет, але й пенсію ж ми, напевно, виплачували. Я хочу звернути увагу на Конституцію і закони України. 142 стаття Конституції України говорить, що держава бере участь в формуванні доходів в бюджеті місцевого самоврядування, фінансово підтримує місцеве самоврядування, витрати органів місцевого самоврядування, що виникли внаслідок рішень органів державної влади, компенсуються державою. Так же саме 85 стаття бюджетного кодексу, так же саме закон про місцеве самоврядування. Тому закони приймає Верховна Рада, надає право пільгового перевезення для там 23 категорії людей, а видатки повинні нести місцевий бюджет. За рахунок чого? Де доходи для того, щоб нести ці витрати? Кабінет міністрів, крім того, передав видатки нам на освіту, на медицину і на нічне освітлення. Ну, воно десь якісь рамки повинні вже в кінці кінців бути. Тому я категорично не підтримую, і на сьогоднішній день є рішення суду, де визнано бездіяльність Кабінету міністрів по даному на виду їхньої діяльності, що стосується перевезень. Тому я переконаний, що уряд повинен переглянути свою позицію і фінансувати видатки, які виникли внаслідок прийняття рішень Верховною Радою і урядом України. Яскравий приклад гарячої петельні, про яку ви говорили, так? Але хто ж має поставити крапку у протистоянні? Я думаю, що це буде така тривала дискусія. Зрозуміло, що місцева влада відстоює свій бюджет, і це довго тривала дискусія. Але я тут би хотів ще зважити на одному акценті, що це питання може на місцях вибронити іншу проблему. Скажімо, якщо з комунальним транспортом зрозуміло, там проблем немає з перевезеннями пільговиків, так? І цієї сфери, то в приватному транспорті таку проблему ми відчуваємо. Реально це торкається і там бійців, да, там, які мають посвідчення, так. І там і людей з інвалідністю, і лімітовані місця, хоча закон не передбачає ліміту місць, да, на перевезення. Взагалі. І якщо вже піде мова про відшкодування, то треба зрозуміти, а скільки ж об'єктивно перевозиться цих людей. І ті там електронні квитки або щось інше, ну, можливо, дозволить винести ці маршрутні перевезення в якусь прозору площину бізнесу. Тому що їхні фінансові звіти, вони, типу, там чуть ли не збиткові, бачите, за такі росіянізми, але, можливо, в тому є якась доля позитиву. Проте питання дійсно дискусійне, і тут треба відстоювати позицію
тих міст, де ми живемо? Як на мене, це не дискусійне питання, просто чітко треба визначати сфери відповідальності. І це повинно робити насамперед все-таки Кабінет міністрів, Верховна Рада, тобто вищі органи влади. Тому що законодавчо це все повинно визначатися. І от що дійсно важливіше, значно важливіше, ніж транспортні проблеми, це проблеми справді освіти і медицини. Тому що це загальнодержавні речі, загальнодержавні проблеми, і просто отак от скинути зараз цю відповідальність з держави на плечі громад неможливо. Неможливо хоча б тому, що громади мають абсолютно різні фінансові можливості. Одна справа, скажімо, сільська громада, от де теж люди живуть, вибачте. От. І інша справа – багаті міські громади, які мають кошти для того, щоб забезпечувати кращі умови для медичного обслуговування і для освіти людей. Ці речі не можна так робити. У нас єдина держава, єдина Україна. Ми повинні відчувати її єдиною і ми повинні відчувати турботу держави про кожного свого громадянина. Дякую, пані Світлано, пане Степан, за ваш аналіз. Нашим телеглядачам дякуємо за увагу. На сьогодні у нас все. Зустрінемося о 19:20 у темі дня завтра.